дякуємо. Діана теж всім хочеться весни, а то і літа. Хочеться вже влітку походити в розстібнутому пуховику, як жартують в інтернеті. Зараз у нас дівчина з Дніпра, 17 років, Погрібна Анастасія. Привіт! Привіт! Читаю про тебе, чи ти сама розкажеш? Не прочитайте. Не доучившись год до випуска, вона бросила юридичний ліцей. Господи, це прям як народ. Ради поступления в колледж культуры и искусств. Участвовала во многих всеукраинских конкурсах и фестивалях. Последнюю победу одержала на конкурсе «Весенняя феерия». Первое место занимается грумингом. Что такое груминг? Груминг – это связано с собаками. То есть точно, грумер, да. И до нас приводили на Новый век собачек маламутів, таких классных. И там с ними был грумер. Ты тоже можешь, да, вот, бавитись собаками, віддавати в команды? Ты немножко путаешь грумер и хендлер, и просто дрессировщик — это немножко разные вещи. Грумер — это человек, который стрижет собачек, то есть делает им всякие прически, например, если это йорки, всякие хвостики, косички и так далее. Хендлер — это человек, который выставляет собак на выставках, то есть тоже дает им всякие команды. А дрессировщик уже дрессирует. А у мене було, знаєш, там в побутовому радіо написано, ну там було все строго, там, знаєш, там зірки, там Оля Полякова з'являється, тут появляються ще там танцори. І тут написано «Вихід грумера з собаками». І я просто думаю, боже, боже, зараз все, що там буде. А ти мені відкрила секрет, це просто людина, яка вміє стригти собак, так? Так. Клас. Які у тебе були думки, коли ти кидала юриспруденцію? Так в неї і не занурившись. Не було шкода? Батьки тобі не сказали, господи, та ми стільки вклали в тебе, щоб ти поступила. Я проучилась в юридичному ліцеї 2 роки. Вначале мені було дуже цікаво, але потім я зрозуміла, що це немножко не моє, і я хочу петь, я хочу розвиватися в цій сфері, я хочу стати певицею і достичь хороших вершин, яких іменно я ще не знаю. Ну, але так, там як карта ляже. Слухай, буквально нещодавно до мене в телеефір приходив юрист, він винайшов чат-бот, який може розлучати прямо через Фейсбук. Тобто вже чат-бот, і ти там подаєш заяву, він її реєструє, потім тобі приходить номер цієї заяви, і вже можна не ходити там по чергам, а просто приходити прямо в суд і розлучатися за оцією зареєстрованою справою. І ми почали говорити про те, що скоро